Щоденно вони ведуть важку боротьбу за найцінніше – людське життя, при цьому щоразу ризикуючи своїм власним. Робоча рутина рятувальників складається з розбору завалів, гасіння пожеж, евакуації потерпілих, що часто відбувається під ворожими обстрілами, та низку інших небезпек. Герої без зброї – саме така назва закріпилася за працівниками ДСНС. Однак самі ж вони зазначають, що їхня зброя завжди з ними. Наша умовна зброя – це наш досвід, це наше спорядження, так, за допомогою якого ми допомагаємо людям, рятуємо їх із різних ситуацій. І зараз дуже часто виникає ситуація, коли відбувається руйнування будинків та споруд, які супроводжуються пожежами. Тож ми вилучаємо людей з-під завалів, передаємо їх співробітникам швидкої медичної допомоги та проводимо гасіння пожеж. Як і його колеги, Сергій Білоус є справжнім втіленням самовідданості та професіоналізму. Захоплюватися ідеєю рятувати людське життя він почав ще з самого дитинства. Це повелося ще з дитинства. Спочатку ходив у школу юних рятувальників при оперативної рятувальної службі міста Харкова. Потім вступив до Національного університету цивільного захисту. Працював начальником караулу у 8-й пожежній рятувальній частині і зараз працює в оперативно-координаційному центрі. Широкомасштабна війна застала Сергія вдома і відібрали у нього можливість там знаходитись. За словами рятувальника, спогади про ті часи залишаться з ним ще надовго. Ми в цей день, 24 лютого, мали заступати на звичайне своє чергування, але додому повернувся дуже нескоро, десь приблизно через місяць. Заступили на чергування. Перший виклик був пов'язаний із побутовими причинами, а з нього вже поїхали на відкривання дверей, які були заклинені внаслідок обстрілу. У цій квартирі знаходилась сім'я, там була дитина з особливостями розвитку. Ось, і тому потрібно було надати їм допомогу, щоб вони могли пройти у укриття. Сергій згадує, що на початку ворожі обстріли майже не припинялись і повсякчас провокували пожежі. Деякі з них набували значних масштабів. Оскільки я працював у індустріальному районі міста Харкова, дуже часто доводилося гасити пожежі у промисловій зоні. Вони набували дуже великих площ, оскільки цей район обстрілювався різними видами боєприпасів, в тому числі і касетними. Також дуже багато руйнування житлового фонду, де доводилося рятувати і живих, і, на жаль, вилучати тіла загиблих. За 2,5 роки війни відбулося багато змін. Однак незмінним залишилось бажання Сергія рятувати людське життя. Так, коли 30 серпня ворожий ФАП поцілив у 12-поверхівку в індустріальному районі Харкова, на місці влучання зайнялася значна пожежа. Вогонь охопив 6 по 12 поверхи. Тоді Сергій разом зі своїми колегами діставали мешканців прямо з вікон палаючого будинку. Особливо запам'яталося те, що довелося рятувати жінку з 12-го поверху. Оскільки було дуже багато зелених насаджень, наша техніка не всюди змогла, на жаль, під'їхати. І для її порятунку було прийнято рішення використовувати альпіністське спорядження. Я разом з відділенням аварійно-рятувального загону спеціального призначення піднялися на кришу, закріпили рятувальні мотузки, спустилися до цієї жінки, поспілкувалися з нею, заспокоїли. Оглянули, що їй домедична допомога на даний час не потрібна. Після цього одягнули на неї спеціальний засіб рятувальна косинка, та вона разом зі мною спустилася до нижче лежачих поверхів, там, де було вже більш безпечно, і далі вже спустилася сходовим маршем. Жінка дуже молодець. Я запитав, чи боїтеся ви висоти. Вона відповіла: так, але з вами піду. Сергій говорить, що мужності та героїзму він зміг навчитися у батька. Саме його слова допомогли хлопцеві знайти свій шлях і стали для нього життєвим кредо. Це слова мого батька, рятувальник-альпініста. Ризикувати можна тільки собою і лише у крайніх випадках.
Попри пережиті жахи війни, Сергію вдається зберегти оптимістичний настрій. Він мріє про мирне майбутнє для себе, свого сина та всіх співвітчизників. Звісно, що мріємо про те, щоб діти все ж таки навчалися у школах, щоб вони більш соціалізувалися, так, щоб не було це онлайн, щоб вони могли спокійно вийти погуляти, не боялися обстрілів, щоб сигнали повітряної тривоги не будили через кожну годину нас, щоб настав мир. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.